Українець заховав 500 пачок контрабандних цигарок. На якому етапі зараз перебуває підготовка до будівництва сміттєпереробного заводу? Та як виглядатиме площа Святого Теодора після реконструкції? Вітаю! В ефірі новини від телеканалу «Правда тут». У студії для вас працює Катерина Барчик. Далі розповімо вам про таке. На носі 8 березня. У скільки львівським чоловікам обійдеться букет квітів – традиційний презент своїм леді? Отримати спадщину стане простіше. В уряді розширили список родичів першого ступеня. Смерті Росії. На сцені театру Заньковецької представлять провокативну виставу. Підкупити за контрабанду. Прикордонники вкотре дивуються винахідливості українців. У пункті пропуску Шегині в одній із автівок виявили близько 500 пачок сигарет, схованих у водонапірний бойлер. Хоч незадекларовані цигарки вилучили, однак водій вирішив уникнути відповідальності та запропонував прикордонників винагороду у 100 польських злотих. Та військовослужбовець не погодився, ще й викликав поліцейських. Перші кроки до ліквідації відходів. У Львові й досі триває підготовка до будівництва сміттєпереробного комплексу. Посадовці обіцяють уже невдовзі оголосити про початок інвестиційного конкурсу на створення цієї лінії. Та переконують, намагаються розвантажити полігони, принаймні від харчових залишків, що надходять із місцевих підприємств. Сміттєві полігони залишаються болючим питанням Львова та області, адже після трагедії у Грибовичах мешканці нарешті зрозуміли, що просте скидання непотребу на певну територію не лише завдає чималої шкоди природі, але й може призвести до катастрофічних наслідків, які затягнуться на декілька років. Постійно здійснюється моніторинг за сувом цього полігону, за температурним режимом, є температурні датчики. Тобто працюємо так, як передбачає законодавство, не так швидко, як це хотілося б. А от в облдержадміністрації говорити про те, як вирішити питання із полігонами та, зокрема, пришвидшити побудову комплексу, відмовилися. Кажуть, це проблеми міста. Натомість перший крок для розвантаження полігонів мерія таки зробила і запустила пілотний проект по переробці харчових відходів з підприємств. Ми пропонуємо з підприємств, організацій, установ збирати саме харчові відходи, їх транспортувати, наприклад, на полігон Волі Гамулецької, там є екологічний коледж, і також здійснювати там переробку. Та у міських посадовців пісня не змінюється. Переробний комплекс поблизу очисних споруд Львівводоканалу на вулиці Пластовій буде і дуже скоро. Втім, впевнено назвати дату, коли нарешті з'явиться омріяний завод з утилізації непотребу та скільки на нього витратять коштів, мерія зазначати не береться. Будівництво можна буде розпочати ще на кінець цього року, наскільки я розумію. Якщо не буде зірваний конкурс, який ми то там, знаєте, як у нас люблять ті, які то аферисти приходять, потім антимонопольний комітет і так далі, то вже цього року буде розпочати будівництво. Вже цього року. Тому що є розуміння, яке обладнання має бути, яка технологія. Непотріб, який не піддаватиметься переробці, все ж захоронюватимуть. Та в порівнянні з тим сміттям, що скидають нині, то буде лише крапля в морі. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин, «Правда тут». Як фури дерева таранять. Водій вантажівки не впорався із кермуванням і в'їхав у зелене насадження. ДТП сталося у Золочівському районі на Львівщині. Унаслідок автопригоди чоловіка шпиталізували із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку, забоєм грудної клітки та носа. Поліцейські встановлюють усі обставини пригоди, вирішуються питання про відкриття кримінального провадження. Дитячого садочка не буде. Виконком Львівської міськради проголосував про скасування містобудівних умов та обмежень, наданих управлінням архітектури, одному із забудовників на створення дошкільного навчального закладу на вулиці Залізничній, 7. Підрядник планував збудувати житловий район із умовою облаштування дитсадочка. Та вимогу міських посадовців так і не виконав. Відтак комітет не дозволив підприємцям зводити будь-які споруди по вулиці Залізничній. В процесі будівництва забудовник до нас неофіційно звертався з тим, що вам чи можемо ми поміняти містобудівні умови обмеження і замість садка збудувати житловий будинок з садком на першому поверсі, на що було категорично отримано відмову. Отримати спадщину стане простіше. Верховна Рада України розширила список родичів першого ступеня. Окрім батьків та дітей, під нульову ставку сплати податку за подарунки або ж передачу житла від родичів тепер підходять іще дідусі, бабусі, онуки та брати із сестрами. Решта ж мають оподаткувати майно або ж декларувати його.
Спадкоємцям гарні новини. Родичів, яких не зобов'язовуватимуть сплачувати податок, стане ще більше. Верховна Рада України довго вагалася над тим, аби розширити список близьких померлої особи. Батьки, діти, дідусь, бабуся, тобто внуки. Внуки і брат, і сестра рідні – це є перша ступінь споріднення. Тобто, якщо такі особи отримують подарунки або спадщину, ця спадщина підлягає оподаткуванню за ставкою 0. Тобто, вони платежі до бюджету не сплачують. Тобто, військового збору і податку на доходи фізичних осіб з таких подарунків або такої отриманої спадщини податок не сплачується. Та от наразі ті, хто був не надто близьким померлому, все ж повинні сплатити податок до державної скарбнички. Розмір виплат залежить від близькості рідства. Приміром, дуже далекі родичі або знайомі, яким заповіли певне майно на території нашої держави, отримали його від людини, яка не була в країні понад півроку, тоді спадкоємці мусять сплатити 18% податку та 1,5% військового збору. Наближені родичі ж сплачують значно менше. Першого ступеня споріднення немає, хто по спадщині підлягає, то вступає в чергу тоді другий ступінь споріднення. І в такому випадку особа, яка отримує таку спадщину, вона сплачує 5% від вартості цього майна. А от якщо ж податок не сплатили, тоді ще потрібно і задекларувати отримане майно. І за протермінування або ж повну відмову реєструвати успадковане доведеться сплатити штраф 25% від податку. Та от юристи наголошують, сама процедура отримання спадщини не лише складна, але й довготривала, оскільки потрібно подати чималу кількість документів. Аби оформити спадщину, потрібно в першу чергу взяти довідку про склад сім'ї, про останнє місце проживання померлої особи, оскільки спадщина оформляється тільки за останнім місцем проживання померлої. За минулий рік на Львівщині 1000 людей не задекларували успадковане майно, з них 80% вже сплатили штраф. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут». Хтось вважає це банальним презентом, а для когось отримати квіти – найпотаємніше бажання. Якби там не було, але букет – найбільш популярний подарунок до свята 8 березня. Оскільки сильній половині людства обійдеться втішити своїх леді пахучими рослинами, та які квіти користуються найбільшим попитом, дізнавалися мої колеги. Перед день 8 березня місто перетворюється на пахучу оранжерею. На кожному кроці чималий вибір весняних рослин, а про вітрини спеціалізованих магазинів годі й говорити. Усі поспішають привітати своїх закоханих, колег та подруг універсальним подарунком – квіткою. Втім, універсальний не означає дешевий, хоча у крамницях можна підібрати собі усього – до кольору, до вибору. У нас є різний вибір. У нас є, наприклад, астромерія. Дуже гарна квітка, яка дуже довго стоїть, є остома. Є трояндочки, є хризантемки, є розочка коштівка, є тюльпани, різновидність. Хоч і панує святкова атмосфера, здебільшого, зазначають продавці, розбирають букетики, які складаються із трьох квіток. Кажуть, сезонного підняття цін не було. А от у порівнянні з минулим роком таки подорожчали. Вартість одного тюльпану обійдеться вам у середньому 20 гривень, а от за троянду доведеться викласти більше – 35. Також флористи власноруч майструють квіткові композиції. Ми різні композиції понаробляли в різних цінах, тобто у нас до ціни від 80 йдуть вище, до 500 навіть можна придбати якийсь букетик. На базарі тюльпани можна знайти і від 18 гривень. Все залежить від виду квітки і від довжини. До слова, закордонні рослини дорожчі, порівняно з вітчизняними. Було дуже багато по коліна снігу, зараз люди вже, напевно, радіють, що вже починає танути, починається насправді весна. Гіацинти ще дуже гарно йдуть, це дуже гарна квітка. Вона довго стоїть, її можна, хто має присадивну ділянку, її можна пересадити і на другий рік бути мали свою. А для тих, хто вважає, що здивувати жінку букетом в наш час вже не можна, Анастасія може впевнено це спростувати. Адже дівчина виготовляє фруктові букетики. Вони практичніші і не менш ошатні. Аби придбати екібану, доведеться викласти від 300 до 700 гривень. Спеціально для вас ми продемонструємо, що виготовити такий букетик вдома не займе багато зусиль. Втім, неабияк здивує тих, для кого це диво робите. Для початку ми, наприклад, миємо всі фрукти, це обов'язково, і для того, щоб люди могли споживати, наприклад, подарували букет, і ви вже можете його споживати. Все чистеньке. От, нам потрібно наколоти фрукти для початку. Потім докупи клейким скотчем обмотують усі фрукти, насаджені на гілочки. Також за бажанням додають квіти й інші елементи декору. Можу поставити сюди. Тру
Крохи ошатного паперу, фруктів, натхнення, півгодинки вашого дорогоцінного часу і ось композиція готова. Однак Анастасія в цій справі вже не любитель, а фахівець. Каже, двох однакових букетиків в неї ще не було. Постійно експериментує і тому на свята має чимало замовлень. Відказує, тішить таким подарунком не лише жінок, а й чоловіків. Тільки для них вже замість солодощів комбінує солені вироби. Я не знаю, яка людина не здивувалася, яка отримала такий букет. І, в принципі, всі дуже задоволені. Це не звичайні квіти, а це, наприклад, ну, тобто, це ви можете спожити зразу. Тим більше всі фрукти в нас, ми їх нічим не обробляємо, вони помиті, їх можна зразу споживати. Є й ті, хто пішов ще далі і вирішив, що не менш практичним і потрібним буде для жінки, якщо ви подаруєте їй букет зі шкарпеток. Така творчість вартуватиме вам вже від 150 гривень. 150-250 гривень, в залежності від кількості квіточок. Букети бувають жіночі, чоловічі, дитячі, сімейні, скільки завгодно пар. А для дуже лінивих шанувальників існують інтернет-магазини квітів, які працюють виключно під замовлення. Там вам зможуть доладно упакувати букетик і привезти, куди забажаєте. Більшість клієнтів все-таки працюють, вони зайняті, не мають часу ходити, вибирати, складати. Тобто все-таки, якщо ти йдеш на базар за квітами, тобі треба почекати, поки його оформлять. Тут зручно подзвонили, вибрали, замовили, доставили додому і... все добре. Хоч у державі точиться дискусія щодо доцільності святкування 8 березня, вітати своїх коханих квітами більшість чоловіків точно мають намір. Я думаю, що дівчата, жінки заслужили. Це свято буває не раз. Тільки я не люблю термін 8 березня. Люблю свято День весни, День жінки. Тому я побажав всім жінкам, які є, дівчатам, щастя, здоров'я, благополуччя, кохання, взаєморозуміння, щоб їх любили, за що вони були кохати, і кохати, і щоб були коханими. Як бачимо, незважаючи на економічні труднощі в країні, попит на рослини стабільний. Валерія Паненко, Юрій Кісь, «Правда тут». Реконструкція Львова триває. Місто планує реалізувати площу Теодора, що є бічною до проспекту Чорновола. Оновлення скверу передбачає розширення громадського простору, впорядкування паркомість, різні типи і фактури мощення. Більш гладке для часто використовуваних шляхів і дрібні камінь для менш пішохідних місць. Окрім цього, площу мають значно озеленити, зокрема додати дерева каштану, сливи пісарді, глоту, робінії та сакури. Аби зрозуміти Шевченка, зір не потрібен. У Львові презентували дитячий кобзар шрифтом Брайля та компакт-диск із аудіоверсією книги. Усі твори Тараса Григоровича озвучували 12 незрячих школяриків та 7 львівських артистів і музикантів. Із творчою малечею поспілкувалися і наші журналісти. Не всі українські діти полюбляють читати. Інша справа – ця малеча. От тільки проблема у тому, що далеко не кожна книга їм під силу. Вірші Тараса Шевченка Брайлем і вголос у Львові. Спеціальним шрифтом надрукували збірку кобзаря і доповнили аудіоверсією. І нехай вони не бачать очима, але краще за всіх відчувають серцем. 12 незрячих дітей віком від 8 до 13 років озвучували поезії Тараса Шевченка, знаючи, що вони це роблять для інших незрячих дітей. До проекту долучилися 7 відомих львівських артистів і музикантів. І, власне, от вийшов такий, така гарна комплексна робота, дитячий кобзар, зовнішня сторінка якого цілком відповідає чорнодруку. Про них лагідно говорять ті, хто читають серцем. По-особливому в їхньому виконанні звучали важкі Шевченкові рядки. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Думи мої, думи мої. Кобзар дитячими голосами наповнився новим, щирим звучанням. І нехай робота над збіркою була для дітей нелегкою, та працювали вони з великим інтересом. Загалом не кожному дорослому під силу те, що зробили ці діти з особливими потребами. Допомогти діткам проявити свої таланти, знайти себе в творчій сфері. Наша бібліотека багато років співпрацює в таких проєктах, надаючи допомогу в тому, щоб здійснювати озвучення відповідної літератури, сприяти в тому, щоб створювати такі ресурси для людей, які мають особливі потреби. Тут дуже важливо розуміти те, що дітки, які приходили сюди, ми намагалися зробити все, щоб вони почували себе природньо.
Всі, хто працював над проектом, виконували свою роботу із задоволенням, а тираж книги розповсюдять по спеціальним закладам безкоштовно. Зацікавилися збірником і за кордоном, то згодом його планують розіслати незрячим дітям, що живуть за межами України. Валерія Паненко, Марина Біржак, Григорій Сюськін. Правда тут. Про смерть Росії на сцені театру Заньковецької. Провокативну виставу про загибель сусідньої держави до Львова везуть литовці. Львів'яни матимуть змогу на власні очі побачити постанову одного із найвідоміших режисерів сучасності Еймунтаса Някрощуса. Митець презентує п'єсу Олександра Пушкіна «Борис Годунов», в якій покаже справжнє обличчя Росії. Адже, як відомо, свого часу твір пройшов жорстку цензуру царського режиму. І Микола І навіть заборонив її через надмірну політичність. Що ще підготував автор перформансу, розкажуть мої колеги. Провокативна і суперечлива. У Львові литовці представлять виставу «Борис Годунов» за відомою п'єсою Пушкіна. Один з найвідоміших режисерів Європи Еймунтас Някрощус переосмислив добре відому розповідь і крізь призму історії хоче продемонструвати справжнє обличчя сучасної Росії. Отож, вистава розкриває всю суть державного устрою нашого сусіда, яке, до речі, майже не змінилось дотепер. Адже замість царя в них є президент, а народ і досі мовчить від страху. Коли я чую це ім'я режисера, мене сама назва п'єси вже не цікавить. Мене цікавить, що він зробив з цим твором. Що цей світовим ім'ям режисер, вистави якого викликають аншлаги, коли вони їздять на гастролі по світі, зробив з виставою. Вистави зіграють литовською мовою. Тим, хто потребує перекладу, дадуть спеціальні технічні пристрої, які синхронно все перекладатимуть на українську. Втім, театрали зазначають, хто знає сюжет, може спокійно все слухати в оригіналі. Через те, що в основі постановки лежить п'єса Пушкіна, це викликало певне обурення зі сторони патріотично налаштованих львів'ян. І все ж заньківчани в передчутті глибокої інтерпретації і закликають прийти на перформанс від литовського генія сцени і не плутати власні упередження із незнанням. Також означають, що головне не текст, а як ця п'єса буде подана. Одне ім'я Еймунтаса Някрощуса вже свідчить про високий рівень театрального мистецтва. Давно за ним утвердилися епітети «Геній сцени», видатний, визначний режисер сучасного театру, театру 20-21 століття. Побачити перформанс про боротьбу за владу можете і ви 16 березня у стінах театру Заньковецької. Додамо, що це одна із постановок театрів, яких запрошують до себе в гості заньківчани у рамках святкування свого сторіччя. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Хто вирішив, що пенсія – час для спокою? Львів'яни поважних літ упевнені, вік не має значення, головне – бажання вчитися та жити цікаво. Наші журналісти завітали у гості до пенсіонера із душею юнака та дізналися, які вправи потрібно виконувати, щоб навіть у 84 читати без окулярів і вести активний спосіб життя. Малося для початку ходьба на місці. О, розходилися. Так, друге. Значить, ну, можна, що навіть для шиї. Раз, два, три, чотири. Зенон Лук'янович кожен свій день розпочинає з зарядки, бо переконаний – рух – це життя. За великий стаж у трудовій книжці пенсіонер має понад 50 записів. Коли ж вийшов на заслужений відпочинок, теж не захотів сидіти на місці. У свої 84 чоловік володіє комп'ютером не гірше 20-річних і навіть книги читає без окулярів, адже знайшов в інтернеті спеціальну гімнастику для очей. Перш за все, що я зробив, то я пішов до лікаря, провірив зір. У мене вийшло, що я п'ятий рядок. Ще бачу, а решта все вже пішло. Аж я то запам'ятав собі добре і пішов. Чоловік розповів, аби добре почуватися, окрім зарядки, споживає виключно здорову їжу. Відтак у своїй квартирі власноруч вирощує зелень у горщиках. Є рукола посіяна, то я її буду їсти. Во. А тут у мене сонечка вже посіяна. Дідусь переконаний, поважний вік – не причина зупинятися у власному розвитку. Тож, маючи вдосталь вільного часу, пенсіонер залюбки взявся освоювати нові навички. Громадські активісти, які у цьому допомагають літнім людям, упевнені – пенсія – не вирок, а нові можливості і час для реалізації тих мрій, які не встигли втілити у життя замолоду.
Направду, люди старшого віку мають надзвичайно великий нерозтрачений потенціал, адже все ж таки впродовж свого активного життя вони набували якийсь досвід. Так? І, власне, у нас вчора на мережі обговорювалася та тема, що ці люди можуть бути консультантами. Просто наш бізнес і наша держава ще не звернула на це увагу. Старіє тіло, та не дух. Сиві скроні та мімічні зморшки – це лише вияв багатого досвіду. Та літа не мають значення, і кожен сам для себе вирішує, коли до нього прийде старість. Тож змінити своє життя, освоїти нові знання або ж відкрити для себе щось нове – ніколи не пізно. Аліна Дубковська, Юлія Янішевська, Григорій Сюськін. Правда тут. Ось такою була середа 7 березня. Ви ж не шукаєте правди на інших телеканалах, адже правда тут.